появився телефон у сороки. Завдає всі мої мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. Останні стрікоче новини. 3-4 години. А вчора що клята вчинила? До ведмедя в берліг подзвонила. Пробудився ведмідь, а на дворі ще сніжинки блищать, наче зорі. І ревів клишоногий, і плакав, і пів за мене доспав бідолаха. Тож над лісом, над гаєм, над бором звірі і птахи вигукують хором. Доки нам цей ждах терпіти, доки відключить телефон у сороки.